Міністерстві у справах ветеранів опублікували перелік тих, кого будуть хоронити на національному військовому меморіальному кладовищі. Про це йдеться на сайті відомства. Зокрема, це будуть повні кавалери ордену Богдана Хмельницького за мужність, княгині Ольги, герої України. Також полеглі під час участі в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, учасники бойових дій АТО та загиблі під час повномасштабного вторгнення окупантів. Крім того, там можуть перепоховувати героїв України, похованих на тимчасово окупованих територіях.